зараз знаходимося на території Вівчарського хутора. Дуже цікаве місце. Це Синевирська поляна. Це місцевий підприємець. Він зробив усе для того, щоб показати, як розвивається у Карпатах і розвивалася історія виготовлення сиру, вівчарства. Там багато зібрав експонатів цінних для цього регіону. Що хочу сказати, що туризм це не тільки те, що там дивитися, десь піти на Синевирську, там десь національний парк, чи там на медведі подивитися, чи подивитися на вовків. Це є ще і інфраструктура, яка прилягає, наприклад, до національного парку. От людина дійсно працює для того, аби люди були зацікавлені і подивилися багато цікавого. Я вас запрошую на цей Вівчарський хутір, на екоферму. Він складається з 3 частин. Це тут музей типу, показано у міні-таких експозицій, а далі ще є тут недалеко ферма вівчарська така, що на зиму, а ще є ще полонина, де випасаються вівці. І тут можна спробувати і сир, і вурду, і бринзу, і крафтові сири і так далі. Дуже цікаво і вас запрошую подивитися наше відео. Сьогодні ми виїхали у сторону Синевира. Я все розширюю території і зміст своїх подорожей. Ми побували, зараз знаходимося на території Вівчарський хутір для розвитку туризму у нашому регіоні в Тячівському Соловйовому брустурах. Майбутнє це туризм, і я хочу показати вам, як туризм розвивається у Синевирській поляні. Ми зараз знаходимося на території і будемо працювати із екскурсоводом. Як ваше прізвище? Мар'яна. Мар'яна. Ну чекай, Мар'яна, ви місцева? А я з села Синевир. Це сусіднє село Синевир. Синевир, Але це одна громада, так. Синевир і Синевирська поляна. Я Так. теж працюю в громаді на даний час, начальником відділу соціального захисту. Дуже люблю старовинні такі речі, музеї, люди такі цікаві, старі, які щось дуже багато цікавого історичного розповідають. Мар'яна, скажіть, будь ласка, хто ініціатор створення цього музею і скільки років цей музей, він вже зараз знаходиться і це все створило для того, щоб він функціонував як музей вівчарства? Так. Взагалі це Вівчарський хутір, це проєкт, який складається наразі із 3 великих локацій, з 3 частин. Це є етноцентр Вівчарський хутір, де ви зараз перебуваєте. Це екоферма, яка знаходиться у тій стороні 4 кілометри в присілку села Синевирська поляна. І це є наше полонинське господарство, де зараз ми випасаємо вівці. У тій стороні від Синевирського озера це десь 3 або 3,5 години підйому від Синевирського озера в сторону того села Лопушно. Вівчарство – це промисел раз, і це не скільки промисел, це шар, це традиції наші, це цілий пласт культури. І, власне, на даний час вівчарство в нас занепадає. Вівчарство – це зараз не бізнес, і, власне, цей проект – це не бізнес, це соціальний проект з метою відродження вівчарства. Ініціатором цього став власник цього вівчарського хутору, це Іван Яцькота. Почалося А він то вівчар? Ні, це взагалі то підприємець, який десь, наскільки я пам'ятаю, десь 3 або 4 роки тому назад пан Іван хотів для себе і для своїх друзів десь у лютому або у січні місяці купити баночку справжньої гірської овечої бринзі. І в цьому регіоні йому це не вийшло. Не вдалося тому що на той час уже справжньої овечої гуцульської бринзі тут на території він не міг знайти. І в нього така вийшла думка, він до цього часу займався і зараз займається будівництвом будиночків з дикого зрубу, дуже класні, якісні будиночки. І, власне, це його є хобі, яке переросло, вже починає переростати. Добре, давайте вже почнемо ознайомлювати. Давайте із цими експонатами, які зараз на вулиці покажете. Ага, це... Так.
Або Ось звідси. оце повзять. Так, я вже казала, це в нас елемент полонинського господарства, тобто одна із трьох наших локацій, яка зараз знаходиться на озері біля озера Синве. Кошара. Тут у нас зимують, не зимують, а влітку живуть вівці. Кошарі, це експозиція зменшене. кошара, зменшена експозиція кошара. Так? І це. А це І у нас колеба. п'ятизірковий готель вівчаря. Наші я вівчарі 6 побував не раз. місяців, Я та 6 побував на місяців таких. живуть у таких колибах і варять овечі сир. Вівчарство – це дуже важка і неблагодарна праця. Нам взагалі казали, у школі не будете вчитися, підете вівчарити. Так? Наші вівчарі в І в нас 5 так годині, говорять. 5 годині ранку встають, протирають очі, йдуть доїти овець. На одного вівчаря припадає 80 голів овець, який він доїть 1,5-2 години. Після того, як вівчарі наші здоять овечий сир, овече молоко, вони його проціджують 3 шарами марлі і 5 сантиметрів тої смирикової вітки. Потім на кострі, на вогнищі, біля колиби вони варять овечий сир. Це ці експонати хтось дарує вам, стільки багато. Чи ви збираєте, чи у вас хтось є Це пан умілець? знає найбільше, то він би сказати. А. Це умілець із, напевно, Ваш свого десь є часу. Синеве? Місцевий, та місцевий Місцевий цього регіону. цього регіону. А це що за крісло? А це це- в нас просто майбутня експозиція, то в нас буде. Я чесно, тут більше Іван має знати. Добре. Я це не дуже так. Ну, це А це у нас бочка. Як називається? діжка. Діжка та для бринзів. А після того, як ми зваримо овечий сир, ми його робимо бринзя і лише бринзя це перетертий солений овечий сир, який після того, як ми посолили, ми витримуємо бочки до 4 тижнів. Це як один із технологічних елементів гуцульської бринзі. А це у нас. Це вже які бочки, які в А нас це вже фаска зараз називається. Це не лише для бринзі. Таке і я пам'ятаю, не капуста, а сало зберігали продукти в таких діжках. Вони і для сиру, для вурди зберігали, засолювалися, тому що не було холодильника. Так, крім того, що ми з овечого будзу робимо бринзю, ми іще коптимо овечий сир. У нас не традиційна, а сучасна коптилка. Зараз я почекайте, бо я просто не знаю, чи тут є овечий сир, чи немає зараз. Це така спеціалізована, Та. типу як холодильник, а перероблено Ні, це професійна коптилка. професійно. Це професійна коптилка. І де зараз А ну, Вітя вам дайте покаже, я. бо я не Я можу його від. О. Я просто не знаю зараз, чи є овечі сири, чи немає на данці. Немає, бо забрали їх. Так. Забрали. Немає, Ну, пахне забрали. сиром. Так. Давайте Зараз тепер. немає, зараз просто не коптиться. Давайте ми це так повернемо, а ми йдемо раз у тот музей. Ми йдемо сюди, пройдемося, а далі. Це у вас Це теж в нас три. барани. У нас вівці гірсько-карпатської породи. Зараз пан Іван робить племінну ферму гірсько-карпатської породи. У нас буде Це так. найбільш Це виживаємо. найбільш виживаєма гірська порода, яка власне наша традиційна порода. Ми зупинилися на цій породі, тому що вона якраз дуже добре адаптується і дуже добре для наших гір. Це традиційна наша порода. Наші барани, дивіться, бачите, які вони великі, вже більше як 3 роки, вони закручені роги в них мають. Наші вівці зараз біля на пасовищі, барани наші тут, баранів до овець Можливо, ми ми десь вийдемо відправимо. десь і у вас там на ферму наверх. У нас в минулому році дуже питання було в нашому регіоні, на Свідовці, вівці 50 тисяч, чи скільки там говорили, 25 тисяч овець. І доказували, що ці вівці прийдуть, привезуть їх десь із Саудовської Аравії чи з Туреччини. І вони тут якісь породи такі вони будуть жити. Та порода, я вивчав, вони майже не приживаємо і на полонинах у тих гірських умовах вони жити не будуть. А тепер це вже і міри до вітряків. Це у вас що І у за... нас один із основних мета – це у цього Аби вівчарського зберегти хутора наші. відродити наші. І це куплено в нашій вівці, куплено не в людей, а в племінному господарстві. І ми якраз відроджуємо іменно племені наші. символізує Гірсько-карпатська порода. порода. Так, племінна гірсько-карпатська порода.
Наші барани тут і вже лише через 1,5 місяця ми їх випустимо до овець, тому що ми хочемо, щоб і всі наші вівці котилися в лютому місяці. Так що наші барани працюють лише 1 місяць у році. Мар'яна, дивіться, будьте добрі. Скажіть нам, цей музей, він так, це фактично дуже кропітка робота, аби стільки чучел зібрати в одному місці, напевно, збирали довго. Цей експонат вже до вівчарства це не відносить, але це для туристів. А як це все створювало? Що поясніть? Основна мета взагалі цього музею це відтворити природу, відтворити природу, живуть в українських Карпатах з метою збереження власне тварин українських Карпат. Справа в тому, що зараз, як тоді десь 1000 років, коли наші перші люди поселилися в українських Карпатах, так і тепер наші українські Карпати буквально кишать дикими звірями. І якщо ми зараз дуже дружно живемо з дикими звірями, і якщо ми цього робити в гармонії з природою, з дикими звірями, і власне ці тварини, вони не були вбиті, та це 20 років збиралося, аж 20 років, і кожна тварина в лісі також трапляються нещасні випадки, були якісь вітровали, були якісь буреломи, і власне тварини ці вироблені ці опудала вироблені з таких тварин. Наприклад, зубрів. У нас у Карпатах наразі немає, але тут поставили зубрів, це як пам'ятник, що якщо ми будемо такі нечемні, як наші предки, тури і зубри були так. Вони дуже хотіли їсти, напевно, і всіх зубрів і турів поїли. І основна мета цього музею показати, що як треба дружити з тваринами, тому якщо будемо такі не дуже хороші, як предки, то буквально через 200 років тут буде ходити робот і розповідати вже зомбі, які у нас були колись круті українські Карпати. Добре, це рись. Це рисі, до речі, рисів зараз можна, як рисів, як і оленів. Дуже часто можна побачити їх в національному парку, дуже можна часто їх побачити по лісах. На жаль, я ходжу туди, на нашу територію, в Брустори, вже роки ходжу по лісу, сам ходжу, тихо ходжу, я не бачив ніякого звіра. У нас дуже знищено. Ні, це територія національного парку і підтвердження. А у нас усе кажуть, що треба нам рубати і рубати. А як ми будемо в гармонії жити з природою, коли оця тварина, рись, вона любить тишину, десь там в лісі живе. Треба зберігати. Я дуже, знаєте, що мене це зацікавило? То, що показати, як люди мають жити в гармонії. Не основний вид діяльності вирубка лісу і знищення, а можна жити на туризмі. Так? Ні, в принципі, я взагалі кажу, що дерево, яке росте, воно у 280 або 250 разів приносить більше користі, ніж то дерево, яке зрубано. Так. А на жаль, обмежені люди, такі, котрі живуть на розрубати і більше після мене атомна війна, не дивляться ні на екологію, ні на що, вони не думають про майбутнє, вони думають про нинішнє. Це територія національного парку. І зато кажу, що 30 років цього національного парку, і звідки ми знаємо, що в нас українські Карпати буквально кишать дикими звірями. Справа в тому, що в нас є куча фотоловушок, відеокамери, в режимі онлайн ми можемо бачити цих всіх диких звірів. Попрацюємо з вашим директором десь Дербаком. Так, дивіться, самий крутий звір в українських Карпатах, це у нас є ведмідь. Він не наскільки, по-перше, він однолюб. Він ніколи не ходять табунами, стадами чи отарами, раз. По-друге, ведмідь самий багатий землевласник в українських Карпатах. На час. Так, в українських Карпатах. Є особиста земельна ділянка, 1,5-2 тисячі гектарів землі. Раз, державного акту на право володіння земельної ділянки ведмідь немає. Забору будувати теж не вміє, він мітить територію. А щоб показати, який він крутий на території, він здирає куру і смерек. Якщо цей великий ведмідь зодре куру і смерек так високо, тому що він крутий і великий, цей ведмідь зодре куру менше. І ці ведмеді в природі ніколи не будуть битися між собою за самку або за територію, якщо вони в різних вагових категоріях.
Взагалі велика, 400 кілограмова ведмедиця. У лютому місяці в Барлозі народжує 400 грамове маля. До речі, минулого року, у червні місяці, ведмедиця з 2 ведмежатками приперлася до нас на отару. Наші вівчарки її злякали. І вона з одним чемним ведмежатком відійшла в сторону, а друге нечемне ведмежатко вилізло на смереку і почало скавучати. Плакати. З ним почали плакати наші вівчарі. Тому що, по-перше, їм було жалко того ведмежатку, а по-друге, там ходить 200 кілограмова ведмедиця, розумієте? А, ведмедиця найагресивна. Так, і до речі, і лише під вечір, коли ведмедиця переконалася, що ми вівчарок і вівчарів відтягнули спеціально, але спостерігали за ведмедицею, чули її і дивилися на ведмежа. І лише вечором ведмежатко тихенько спустилося, і ведмедиця його забрала і пішла. Тобто це говорить про те, що в нас реально куча диких звірів в українських Карпатах. Так? Але це трошки менше, тому що в румунських Карпатах ведмедів я читала, бо Дуже румунські багато. Карпати більше від 6 до 9 Ми побували і тисяч. там. Але українські Карпати кращі, тому румунські ведмеді нелегально перетинають українсько-румунський кордон і приходять сюди до нас. Сюди на Рахів, що вони сюди приходять. Так. Добре, це теж Дикі, так, ці птахи високо літають, вони все бачать і з вони нашого крадуть наші регіону, кури. тут Так, зібрано. вони всі крадуть наші кури. Так. У нас Але ми страдають. з ними дружимо. Так. В нас пострадало цього Минулого року. тижня ми із сусідкою врятували курку від І ястребів. у нас там падав, у мене вже десь 3 курки Але потягнули. ми на них не злі, тому що ми є частина Карпат великих. Так, дикі свині. Дикі свині, на відміну від ведмедів, вони ходять табунами, і в них сама головна самка, у них матріархат взагалі в диких свиней. Так? І дикі свині дуже чисті, тому що вони люблять болото. Дикі свині не люблять паразитів, паразити не люблять болото. Дикі свині валяються в болоті, і паразити від них тікають. Так, дикі коти. У нас реально їх дуже багато. Вони такі нічні тварини, Скриті такі. скриті. І дивіться, у них пушисті хвостики з такою стрічкою. з шарами такими, тим пушистим хвостиком. Дикі коти собі обнімають лапки взимку, коли їм холодно. Так? До речі, один такий був приклад, десь лісник із цієї території, я вже не пам'ятаю який, знайшов дике кошеня. Дикого та. Він думав, що прийде додому і в нього буде домашній кіт. Не вийшло. Кіт десь був, приходив час від часу їсти, ходив біля хати, але вже до хати не заходив. Але Ну, дивіться, з наступного цих року... експонатів, що тут ми вже дивилися, котра має розмножена У нас тварин, у нас дуже багато Це оленів. У нас оленів олені. реально дуже багато у лісі. Косуль, так. олені, Косуль, це оленів на першому дуже місці. на першому місці, тому що їх взагалі не лише по відеофіксації видно, їх взагалі видно вживу за селом дуже зараз багато. Так? Ну ви знаєте, що самці з рогами, самочки без рогів, самі круті олені не ті, в яких великі роги, а ті, які сильно ревуть. У них рев оленів називається їхній шлюбний період. Якщо у нас багато оленів, тому що, по-перше, ми на них не полюємо. Давно ходили полювати на оленів, чому? Бо вони не мали де що їсти. Так? А ми зараз куди йдемо? В АТБ. Так, А щоб чого, скажіть, будь ласка, таке по темі, а чого, коли десь там такі якісь говорять у сім'ї, якісь то кажуть, що чоловік з рогами, а самець дує? Так, справа в тому, що крутий самець у самці дуже, саме альфа-самець у стаді може мати до 10 самок. У нього цілий гарем, розумієте? Та багато самок і багато рогів, А напевно. далі, напевно, йде кабани на другому місці. Це свиней також дуже Далі багато. так. медведі, вони... Ведмедів мало. Ведмеді на територію Українських Карпат взагалі 350 штук говорять. Ну, це не багато. Вовків у нас також багато. знищують, лишають, типу... І дивіться, якщо в лісі ідеальний баланс, екологічний баланс, то ні вовки, вони не будуть ходити до людей, тому що в них є що їсти в лісі. Вовки – це санітари лісу. Вони ніколи не з'їдять здорового оленя, тому що здоровий олень від вовка тупо втече. Вони Санітари лісу ще. вони з'їдають хворого оленя, забираючи із стада джерело розповсюдження хвороби. І тому на тих, ви якщо подивитеся в національному парку на відеофіксації, там такі класні олені, що мені кажеться деколи, що аж шкіра на них блистить, впитані великі цілі стада. Але вовки у нас самі розумні звірі у лісі. А у Синевірському В національному парку є глухарі, так? Є глухарі. Це у нас хлопчик, він розпустив хвостик, щоб сподобатися дівчинці. І він коли у стані... Токування його дуже легко зловити, Ловити тому він- у нас тоді час тиші, і працівники національного парку всі дивляться, щоб туристи не ходили на місці токування глухарів. Добре, ми підемо далі
Ми охопили все, ще спіємо. Кошти підприємця але і кошти грантових організацій, тому що вівчарство це кажуть, це не про бізнес. Це наразі не про бізнес, це про відродження культури. ФАО, така організація, ООНівська організація, така, яка за кошти Євросоюзу підтримувала виробників гуцульської бринзі. І за десь виграли грант, але десь біля 60% оплатила ФАО, 40% оплатив пан Іван. І ще що цікаво, буквально тиждень тому назад сюди приходила, бо це один із самих кращих, успішних проєктів у ФАО. Сюди приходила ціла делегація з 10 чоловік. 3 чоловіка були українські, 7 чоловік це були іноземні європейські партнери. І що цікаво, після нашої дегустації овечих сирів спеціально представник Франції і представник Голландії. Взагалі Голландія це було представниця Голландії, це була працівник посольства Голландії в Україні. Вони після тих усіх дегустацій, після екскурсії нашою фермою, нашим етноцентром, вони повернулися до Івана, сказали: ми та країна, яку дуже цінують сири, які роблять дуже класні сири, але ваші сири вони оцінили. Вони спеціально повернулися і сказали, що ваші сири дуже смачні. Добре, бо ми так безпосередньо знаходимося в національній кімнаті. Тут зібрані експонати цікаві. То, що є всюди у нас у Карпатах, і зараз ви можете подивитися. Це все розраховано для туриста, аби турист знав, ще чим дихає ця територія і які речі люди використовували, аби жити в гармонії з природою. Дивіться, скільки цікавих експонатів. Є більші музеї, такі як музей Аржевіття на Старе Село. Ми колись там знімали, а тут зібрано в Синевирі, оцей музей вівчарства, показано, бо вівчар треба його було і діти, напрясти, нашити, чи з коноплі, вуйоштот зробити, чи тугуню. Чи це жінки займалися одяг, ткали, шили, пряли, а люди, вони мали бути в діті і там на полонині жити. Оце, пані Мар'яна, дивіться, ми мусимо тут експонати, це вже найсучасні, це чесати шерсть. Так. Дивіться, справа, що вівця, чому вівчарство давно було так? Тому що вівця одягала і годувала горян. Годувала це про сири, одягала це про шерсть. Стрили вівцю, тому що, по-перше, і жарко, а по-друге, треба було щось удітися, тому що Дольче Габбана 100 років тому назад нічого не шило, дівчата хотіли одягатися. Так виглядає стрижена овеча шерсть, уже мита, тому що вівці там душ не приймають, і тому овечу шерсть треба помити. З такої овечої шерсті нам треба зробити таку ніжну. Так? Це ми робимо в давнину. Робили це дерев'яна чесалка, так. Залізна. Так? А тепер у нас є такий дядя Коля із Дніпропетровська, це переселенець з Донецька, який робить такі речі вже сучасні для обробки вовни. Дивіться, яка пушиста, як пух, виходить вовна. І він на основі того подивився, так, це також, як тут в горах бідують люди. Це також було в рамках проєкту також було. Це вже також. Це також так для це є теж хтось із переселенців. Ні, це той дядя Коля з Дніпропетровська. З Дніпропетровська. Так, дивіться, що тут що ми стараємося? Це наразі так досить хаотичному порядку розташоване, але пан Іван вже купив стареньку хижу, яка десь якісь біля 150 років, і наступного року ми ту хату сюди переносимо, у нас буде хата вівчаря, і ці всі експонати будуть у тій хаті. Так, дивіться, після того ми прядемо вовну, так? Це робимо нитку. Тут намотували нитки. Так. На жаль, 200 років тому назад я б заміж не вийшла, тому що я чесно не вмію прясти. Дивіться, я напряла це так дуже то тоненько, то грубо, то з якимись такими. А насправді це має бути одна товщина нитки. Єдина жінка, яка на цій території вміє робити це гуні, це зимовий одяг горян. Їй 82 роки. Так. Дивіться, ткацький верстат не буду пояснювати, тому що це зрозуміло, це традиційно. Як робиться гуня? Взагалі гуцули, верхній одяг у них був а-ля дубльонка із шкіри, тобто шуба вироблена із шкіри. А це шуба із шерсті. Так, дивіться, ткацьке полотно. А тепер увага, жінка, 82 роки, єдина майстриня, яка на цій території вміє це робити.
Бачите, яка нитка акуратна, гарна, одинакової товщина. Складується удвоє попола. І кожну цю нитку наша майстриня Продіває. продіває і зав'язує у ткацьке полотно. Тобто, Та ви що виходить хочете шуба сказати, із шерсті. Мар'яна, що я все думав, що гуня це просто шкіра оброблена дуже тому, і вони носили давно гуня. А гуня це кожна нитка підтягнута на Так, станок. тобто це шуба із шерсті, не Я із зрозумів. шкіри, а із шерсті. Так? Тобто це ткацьке полотно, а з цієї сторони кожна ниточка, яку майстриня зав'язує у це ткацьке полотно. Ну, але я хочу просто вас ще таке сказати, що важка праця була дуже жінок. Жінки, оце треба було все прясти, шити, ткати. Дітей було по 5, по 10, треба було одівати, і жінки постійно працювали. А чоловік пішов десь туди в ліс, нарубав дров, притягнув, і це його робота була, бо тепло в хаті. Але це Але важко. що я хочу до чого довести? Що в зв'язку з тим жінки собі шукали якесь оправдання, бо було свята Міллі, Сави, Варвари і все. Сваха моя давно померла, він каже, Свако, яке сьогодні свято? Каже. Нині велике свято, шити, прясти не можеш. Жінки чоловіку казали, шити, прясти не можеш. Значить, жінка собі робила то день вихідним. Розумієте? Бо А в нас праця- ще моя бабка, не де Прошина, вона вже померла, теж казали. Ліниві жінки каже, коли не хочуть робити, кажуть, що це свято святого Спузяника. Воно Так, так- вони так воно так називали. є. Але тут дуже були працьовиті жінки, тому що в горах інакше просто вижити не можна. Ну, Тоді в ті це сім'ї, а всім треба було нашити, напрясти. Я би вам раз таке теж, давайте, я розкажу, а може викладу, може не викладу, що там у нас у Брустора, бо ми їд з Колача, він там се женив, Кривляк прізвище, він се женив у Брусторах. І мама моя розказувала, що молодого хлопця вже давали раз лише такі сорочки носив, а там ні трусу не було, ні А штани, потім а вже- штани лише у 16 років, 15 вже коли був Легінчук, та мати взяла йому, вивчала, випряла, вибила, ну і двоє ті брюки йому взяла та дала, він поміряв вдома, походив по хаті, так, все приміряв, а далі вечором пішов на стягнув та пішов вечором на вечорниці, десь там у одній хаті збиралися. І він прийшов туди, почав ходити, каже, еге, що в мене є, підтягає, і каже, а ще тільки вдома маю. А ті дівчата, коли виділи, закричали, а він забув, бідний, натягнути брюки. Та коли виділи, що тільки я там ще вдома. Ну такі розкази. А це така історія мого тата. Він найде Прошин також помер. Каже, що теж коли то на драги в нас назвалися. На драги назвалися ті. І коли йому в школу дали, такий каже, біленький, мама щойно зробила, така випрала, а вони ж хлопчаки були, вони ж і там було лід уже був, а лід у школі та підсипали було чи попелом, чи чим, а вони каталися і кажуть, я приходжу біленький, штани в мене весь зад у такому чорному вже, каже, і мама така, каже, так сварилася, каже, стільки моєї роботи, і дуже важко було то відібрати. Ну, на жаль, праця жінки у горах дуже була важка з одної сторони, бо чоловік чи охотився займав, чи вівчарством, чи дрова там, чи косив, а жінці треба було їсти, зварити, город, все, картоплю, наприклад, у горах і у вас, усю самі люди садили. Мотиками навіть не орали, бо не всіх було, а копали, садили, збирали, кормили, шили, пряли, ткали. Це все жіноча праця була. Жіноча праця дуже важка була. І каже, я найвиносливий, каже чоловік, як ти, жінко. А чому ти тому? Бо дивися, я сиджу, а я май довго вилізти, сидіти. А жінка мало сіла, походила вже. Зато і мамка теж казала, Дарусяна каже, що давно плакали, коли дочка народилася, та бо знали, що їй важке життя. Але коли хороші чоловіки, то... А з одної сторони, жінка одно, що, дивіться, війна. Хлопці, хто воювати пішов, хто за кордон, хто прячеться, того, що така доля. А жінка не переживає. Хоча вже зараз питання стоять і жінок вже деяких професій на фронт. А це пікати сати. Так? А взагалі так, дивіться, про ціни і цінності завжди були різні. Оце дивіться. Колись наші бідні горяни жили в будинках із дикого зрубу, а зараз багаті українці живуть в будинках із дикого зрубу.
Колись бідні горяни накривали свої будинки дранкою, а зараз багаті Ну, українці це свої драниці будинки у нас у вас. із зруба називають, накривають дранкою, драниці. Так? Границі. А дивіться, А це це- ручна робота. Мгм. А це мій старий, моєї жінки, батько писав такі піки на хату, бо давно хати оббивали, а ще так далі зробили такий хрестик, таке загострене, До тупіка, щоб та, гострий. тупіками пікували хату. І Мене- ця мене хата хата була теж на тепла, Мгм. дуже. Ну, але то не кожні робили, вже я допомогу, не кожні пікували хату, бо то дорого все обходило. То спеціально треба було в лісі знайти або дерево таке драниці робити, або воно не кажеться кололо. То коли це лише та деревина бажано, яка росте в лісі і в гущі лісу, а не на сторінці. Це ручна робота. Це колися А ну, будьте вздовж добрі, дайте деревини, мені. вздовж волокон. Дайте мені, бо я не здогадаюся, от дивіться, збираюся тут, який принцип цього. Та тут у нас діти, бо у нас тут майстер-класи проходять. Дивіться, я просто так одики клалася, кріпилася тут ногу, Фіксувалися. фіксувалася і бралася цим ножом і стісувалася. А піку ще, зараз хочу показати, що таке піка. Бо це лише тут є на виставці заготовки, є ці такі дранички, а піка має коротка, і вона так загострювалася. І і після того, так само як хата крилася, такими піками оббивалася хата. Оце називався мій дід, такий, мав, він був боддар, це обіручний нож, називався тесати. А це, покажіть мені, що перше було у вас в руках, а це вже колоти драниці. Цей ніж. Я все десь маю десь свій якийсь музей, хочу, та такого ще не маю. Десь треба буде шукати. Тут десь у старших людей Ну, можна знайти. ведіть нас слідуючи. Крамничка, крім наших овечих сирів, у нас є локальна продукція наших партнерів. Але і Це вівчарі з ніколи. Колочаву, так, це з Колочаву Василь Беце, це його Колочавська пасіка. Так, і Там є дивіться, розумний вулик коло там є чаю. розумний, та. Дивіться, це що у нас меди, а є крем-мед, і є лікувальні настойки із прополюса. Так, і А ще мене цікаво. лікування Ми зараз трав'яні управи тому. А це супілка. У вас є майстри, що Ні, ще це в селі річка. річка. А Це річка річка. де? А це з Міжгір'я туди в сторону Туди Голубця. їхати, туди на перевагу. Так, Що там там ці є майстри. таке? Так, можна, але треба вміти, я не дуже вмію. Я давно колись вчився в педучилищі в Чортківському. Я попав на практику у всьому школу і там увели супілки. І коли за 30 чоловік задуло, а треба було одну ноту, то я думав, що там певний Це період. все, я вже йду. Так, дивіться. Так, давно лікувалися трав'яними чаями, тому що було зараз, в принципі, також повертається до лікування трав'яними чаями. Бо тут прошу звернути на кожен чай має свою складову, який в залежності від його лікувальних властивостей. Тут частину трав'яних чаїв рецептуру нам розробив професор Львівського університету Роман. Не грає роль. Забула. А котра сей трав має така. Ну, що саме ви краще, напевно, Іван-чай, та? Це така Ну, я культова збираю трава, теж. культова трава, яка лікує Арніка, всіх хвороб. арніка. Арніка більше на серце. Звіробій. лікує, так. Звіробій, ромашка лікарська. А це хто виготовляє? Ви? Це місцеві жителі, там ми і А місцеві ви жителі. вже це так. сортуєте? Тут і пакуємо відповідно до рецептури. Так, овечі сири вурда, бринзя, косичка, копчений буц, звичайний буц, так, і напої з Андрієвої пасіки, це також наш партнер. Так. Тут іще є ковбаса копчена з барани, сало копчене, домашні консерви. Знову ж таки із овечими сирами, а тут із форелью. Тут, напевно, десь форелеве господарство біля вас, десь я точно не знаю, де знаходиться, але через 2 гори звідси, і там є унікальна форель, де яку навіть із форелі і голиця тут є. Добре, ікра. пані Мар'яна, ми почекаємо 2 минути, а ми закінчимо. Я дуже вам вдячний, пані Мар'яна, що ви нас прийняли.
що такий цікавий музей є у Синевирській Поляні. Якщо хтось побуває, наші слухачі, які Ютуба, Фейсбука, Тіктока, якщо ви десь побуваєте, то ви найцікавого місця тут на цій території, як цей музей, ви не побачите, і ця екоферма, ви можете і покуштувати тут. По дегустації. по Зараз дегустації. винесу дегустаційну тарілку. Ви дуже цікаво нам розповідали. Я вам хочу побажати, аби ви се надалі так розвивали, аби ця ферма розширялася. І якщо буде час, то якщо вас там газда захоче, я би виїхав десь там на полонину і подивився, де то цирк виготовляється, і поцікавився тими гуцульськими, чи це Бойківщина, бойківськими. Це фактично етнографічна карта. Всього Нас найкращого. позначить як Бойка. Щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку. Працюйте так і надалі, розвивайтеся. Вас чекає велике майбутнє. Всього вам найкращого. І дякую за Добра екскурсію. миру і Божої благодаті. Як же? Віктор. Віктор, дивися, ми дякуємо за те, що ти нас запросив на дегустацію сирів. Будь ласка, чим ви можете порадити туриста, показати цікаве, що це у вас тут назви є. Це наша дегустаційна тарілка. Дивіться, туди входить 4 види сира: буц, вурда, бринза і буц копчений. Буц це перший сир з молока, який зразу виготовляється. Потім з тієї сироватки виходить вурда, потім буц і вурда перемішуєте, виходить вже бринза. Це останній продукт. Ні, останній продукт буде буц копчений, тому що ми його будемо коптити в більш сучасній картинці. А бринза це із жир свинський, перемішаний із овечим сиром. Дивіться, буц і вурда, потім вони так перемішують, і виходить вже якби бринза з цієї сироватки. Ну давай попробуємо. Попробуємо. З чого почати? З бринзи? Ні, спершу потрібно дегустувати буц, потім вурда. Так, буц, все. Так, так. Опа, буц. Ну, я дуже багато, я вже бачу, що вкус такий класний. Я дуже багато був на полонинах, знімав вечорів. Недавно побував там у нас в Тячівському районі, в районі Добрянського округу. Дуже класний сир тут виготовляється. Я всім теж рекомендую побувати тут, випробувати на цій екофермі цей сир. Дивіться, тому Це? це буц копчений, тому що дивіться, справжнього сира не буде специфічного запаху. Якщо, наприклад, перемішати козячий сир із овечим, то зразу буде специфічного запаху. Овечого сира взагалі не має не бути ніякого специфічного. Я знаю деякі вечорі, взагалі кози може 2-3 на ціле отару, де тримають, аби коза краще водить вівці за собою. І чисто лише для цього, котрі вівчарі, особливо і румини, у нас, які живуть на території, вони дуже дотримуються, аби кози не було. Тому що козячий, хоча десь у Європі цінують чисто козячий сир, і є ферми кози. Ну, але це більш густе. Так, це є перший, так, він більш такий. Так, пробуємо це. Дуже класний. Ми були на такій екофермі, Івано-Франківська область, там цілий завод по виготовленню сиру. Ми відео знімали, нам все дуже полюбило, і вони мають збут по Україні великий, це молодий хлопець, зайнявся виготовленням цього сиру. І це вурда. Мушу я руками, не буду я з тими пропорцями. Це те, що ти показував, там екскурсовод показував. Так, будівлю. коптівка, так. Так, наші сири коптяться 3-4 дні. Постійно потрібно підкладувати огонь, тому що вони просто могли б спортитися, якщо не підкладувати їх. Тиснути. Закладаємо тільки фруктово. Що хочу казати, зараз покушаю бринзу. Ми вівці тримали із самого дитинства, батько був пом'ясний чи технісоводом, і ми по 5-6 овець тримали. І я все ходив на полонину забирати ряди. Ну, я знаю, як там я допомагав вівчарям, і бринзу ми тримали, а чомусь в мене хлопців, наша сім'я, ніхто не любить бринзу. Ну, а тепер покушаю.
Дуже класно жінка. Ми десь тут купимо собі брензі, такої десь по досі, чи десь приїдемо сюди і купимо собі баночку брензи такої, аби ми мали для води. Знаємо, як вона виготовляється приблизно. Ну, я тобі дякую за те, що ти продемонстрував. А що це таке? Це вино білий мускат. Білий мускат. Звідки? Дивіться, з Виноградова, тому що в нас тут виноград немає. Співпрацюєте? Так, це наші партнери. якби ми- А хто у вас партнер? Як він називається там? Дуже багато є. Там різні в нас партнери, це вже більш до хазяїна потрібно. Як тут Це- був бувший голова адміністрації обласної Чезай, яку має компанію. Я думаю, що це з тої компанії. Ну, мушу чуть-чуть покушати. Красно, красно. Дякую тобі за те, що ти теж нас тут провів таку коротку екскурсію. Всього тобі найкращого, розвивайтеся, працюйте. А ти скільки вже працюєш, чи ти тепер вже працюєш, чи ти просто на період літа, чи круглосуточно? Вже буду більш постійно тут. Так. Да, що ти то бачу, ти молодець, набирайся навиків, я думаю, що тебе чекає таке світле майбутнє.